Сегодня хочу показать какие цены у магазинов в Польше Fresh Market на алкогольные виробы. Значит, півлітрова водки коштує 19,99. 0,7 шотландський віскі 49,99. Ще один шотландський віскі 0,7 коштує 74,99. Red Label по акції 49,99 0,7 в подарок іде Coca-Cola. Jack Daniels Black 99,99. Jack Daniels Honey 79,99. Jim Beam 89,99. Коньяк Hennessy 109,99. Водка Зубровка літр майже 39 злотих. Зубровка чорна 0,7 39 злотих. Абсолют 40 злотих. Крупні 29,99. Теж тут водка. Ну, зрозуміло з цін, що водка в Польщі дуже дорога. Тому пить не совітую. І вина. Вино Угіано. Італія. Хередат із Іспанія. Лос Харлдос 23. Ну, в пределах 30 злотих можна купити вино. Так. Потім вина. Так. Теж тут недорогі вина. Мартіні. Мартіні коштує б'янко 34,99. Дитяче шампанське. І мартіні. Мартіні Просекко 34,99. Мартіні Асті 34,99. Ну і також закінчимо останню сторінку. Шампанське. І недороге за 6 злотих, і за 20 злотих, і за 23 злотих. На цьому я хотів би завершити обзор цін на алкоголь в Польщі в магазині Fresh Market. Якщо вам сподобалося, ставте лайки. І до нових відео.